Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки на святкуванні Дня Ємену. Зараз я надаю слово керівнику Союзу єменців України Абдулі Аль-Махвіті. Ассалям алейкум. Мир, добрий йом шідичіва. Вітаю усіх у Центрі національних культур. Сьогодні в Республіці Ємен відзначається День Республіки. І я дуже вдячний усім, хто прийшов на наше свято. І ми хочемо представити вам почесних гостей. Президент Асоціації національних меншин Науфаль Хамдані. Начальник управління туризму горміськвиконкому Ляшенко Ляна. Виконуючи обов'язки директора Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки Ольга Васильівна Вовкова. Отець-настоятель Вірменської апостольської церкви Юсик Нуриджанян. Керівник сектору культури і спорту районної адміністрації Полісандрівському району Середа Лариса Олександровна. Керівник Запорізького обласного туристського товариства Туранто Сун. Керівник Запорізького центру татарської культури Алтинай Рахіма Сулейманівна Ахмедова. Ще у нас є керівник Запорізького об'єднання німців Вікторія Шевченка. Ми надаємо слово для поздоровлення отцю Юсику. Спасибо огромное за приглашение и с праздником вас. Поздравляем всех, кто сегодня присутствует, чтобы каждый народ, не имея значения, в каком стране живет, жил и процветал, потому что когда процветает народ, процветает и страна. И чтобы Господь Бог дал нам возможность, мы тоже армяне живем в Украине, как в родном стране, и сами процветаем, и процветается Украина. И то же самое йеменская община и йеменский народ. Сейчас от нас наш маленький подарочек от Вартана Нгюджаня. Я хочу
подякувати за твій виступ, за те, що ти прийшов на наше свято. І від нового відділу представництва посольства Ємельської республіки у місті Запоріжжя нагороджує тебе служби. Зараз я хочу представити слово президенту Асоціації національних меншин Навфалю Хамдані. Добрий день, уважаемые друзья. Для начала я хочу передать поздравления директора Департамента культуры, национальности, туризма, национальности и религии Запорожской областной державной администрации Владислава Марока, который сегодня не смог с нами присутствовать, но он лично попросил, чтобы поздравить главного йеменца Запорожского края с этим праздником. Знаете, когда Абдулла появился в общественной жизни национально-культурных обществ, наверное, он оказался активным больше, чем надо даже и надо, да? Но я вам скажу, что очень приятно, когда человек любит свое дело, когда хочет заниматься этим, и когда видит, что действительно есть желание у людей, чтобы познакомиться с культурой других народов. И мы всегда говорим, что Запорожская область одна из самых интересных, наверное, в Европе, потому что когда мы говорим о разновидности культур в нашем крае, а мы говорим о 130 национальностей, мы понимаем, что только взаимопонимание, уважение к народам дает нам, ну, то, что вы видите сейчас, столько людей, которые пришли поздравить Абдулло и страну Йемена. Вот, с другой стороны, я хочу еще поздравить с Днем Республики Йемен. Йемен является, наверное, одна из самых древних стран в мире. И если вы знаете, что от Йемена появился кофе, от Йемена появилась арабская вязь, и от Йемена появился Абдулла. Еще раз поздравлю с праздником, желаю всем успехов, желаю Йемену как страна. К сожалению, гражданская война идет, но желаю, чтобы йеменцы, коренные йеменцы, нашли общий язык. Наверное, это то, что им надо. Им не надо, наверное, слушать чужих, а именно иметь свой общий язык. Поэтому желаю мира и добра йеменцам и Йемену. До слова запрошується Ляшен Коляна, заступник начальника управління туризму міської комкому Запоріжжя. Мені дуже приємно бути тут присутньою від імені міської влади, Запорізького міського голови, заступника міського голови всього департаменту культури та туризму міста Запоріжжя. Хотіла б привітати дійсно з таким святом. Це свято не тільки патріотизму, це свято серця і любові. Дуже приємно, що ви організували цей конкурс дитячий. Адже дитина не знає нації, дитяча любов не розуміє, якої нації її батьки чи які її оточуються. Вона просто любить. Діти бачать світ по-іншому, не так, як ми. Вони позитивні відразу, коли прокидаються, вони позитивні, бо цей світ для них іще добрий. Мені дуже приємно, і я сподіваюся, що співпраця нашої громади з мешканцями з Ємену буде продовжуватися в подальшому. Дякую. Ларисі Олександрівні, середа. Я знову ж таки підтримую слова пані Ляни, яка сказала, що дійсно серця дитячі вони відкриті для любові, для миру. Ось я хочу коротко побажати нам всім миру. Те поняття, яке ми часом забуваємо, ми бажаємо будь-що, але не миру. Я бажаю, щоб у всіх нас спочатку мир з'явився в серці. Потім мир з'явився між нами, між рідними, між близькими, між односельчанами. Ми повинні всі берегти цей мир, тому що ми всі є частиною великої планети Земля, великого Всесвіту. Всім нам миру і, звичайно, добра і злагоди. Дякую. Виконуючи обов'язки директора Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки Ольги Васильівни Волкової. Я також вас вітаю з цим святом. Мене дуже вражає ваш патріотизм. Я знаю, як ви любите свою страну. І я хочу сказати, що наша бібліотека, наш заклад завжди вас підтримує, завжди підтримує
кожну національність, кожного з представників національно-культурних товариств. Будь ласка, приходьте до нас, бачите, як у нас тут душевно. Ми завжди раді вас прийняти, завжди раді знайомити мешканців нашого міста з вашою культурою, з вашими традиціями, з вашим битом. Так що завжди раді вас вітаю. Дякую. Перед вами буде виконаний індійський танець. Лілія Миколайчук.
Дякую. Треба сказати, що цариця Савська – це дуже така визначна постать в історії. Дуже багато народів складали легенди про неї. Нам відомо тільки, що вона народилася в Ефіопії. За ефіопськими легендами у 1020 році до нашої ери. І це тоді була країна Офір, яка простягалася через Східну Африку, південь Аравії і навіть захоплювала острів Мадагаскар. І в 15 років вона переїхала і правила страною Шебою, різні її назви, стала царицею Савською. І казали, що вона була дуже розумна, дуже гарна і правила серцем жінки, але руками і мозгом чоловіка. І треба сказати, що на той час це була дуже розвинута країна. Вони славилися тим, що торгували благовоннями. Вони вміли виплавляти бронзу. Також вони видобували дорогоцінні метали. Ну, це була країна пастухів, країна мисливців. Ну, і цариця жила дуже заможна, в неї був великий такий палац, там були сади дуже гарні, там співали пташки, були фонтани. І вона йшла на поля, на яких вирощували різні рослини. І більше всього існує у різних народів легендів про відвідини царицею Савською царя Соломона. Ну, є дуже-дуже багато різних припущень. Якщо ви хочете, ви можете подивитися в інтернеті ці різні варіації. І треба сказати, що навіть є ці легенди є у Корані про царицю Савську і царя Сулеймана. І є пригадування у Біблії про царицю Савську та царя Соломона. І треба сказати, що є такі варіанти, що вони покохали один одного і в них народився син. Але правили вони у своїх країнах, вони не жили разом і правили своїми країнами, але цариця Савська посилала в Ізраїль скакунів, посилала благовоння, подарунки дуже гарні. І я хочу вам сказати, що зараз ці картини, які ви бачите, що це різних віків і різних народів. І навіть ці скла, як кажуть, мозаїки, так? І вітражі, які ви тут бачите, це з німецьких соборів.
є. І тут кілька є сучасних фото. Це фото з фільмів. У 1950, ну, перший німий, ну, я не знаю, німий чи ні, був у 1929 році знят фільм. Потім у 59-му Голлівуд поставив, і там грала Цирцесавську Джина Лобриджіда. І я встигла подивитися за 95-й рік фільм, ну, я маю на увазі в інтернеті. І це дуже, я вам всім раджу, дуже такий проникливий фільм. Наскільки він історично вірний, я не знаю, але ну, він дуже хвилює. Там показано, ну, такі дуже цікаві стосунки, показана мудрість Соломона і така незвичайна, ну, не прямолінійна, як ми звикли, просто загадки загадали, він там розгадав і усе, так? А саме ситуації складні, як він вирішував. І ми дуже вдячні Абдулі Аль-Махвіті. Він зробив нам напередодні свого свята таких два подарунка. Це дві версії про царицю Савську. І якщо ви бажаєте, приходьте до бібліотеки, і ви зможете це прочитати, так? Саме у Центрі національних культур бібліотеки підготував танець єменський, який називається «Квіти Ємена». І зараз він буде виконаний. Сьогодні теж на честь Дня Ємену презентація. Тобто, що вона з себе представляє? Регіони, культура. І ми хочемо почесним гостям сьогодні почути. Для початку, для міської ради відділу туризму. Ми вам даримо презентацію Ємену. І ще у нас отакий календар з єменськими ілюстраціями. Це Баб Аль-Ємен, вход в старою частину Ємену. Потім посередині малюнок одної із переможниць – Пилипенко Ганни. І внизу президентська мечеть. Це для вас подарунок.
ви не будете, ми залишимо в туристично-інформаційному центрі. До нас заходять різні туристи з різних країн. І, можливо, вони також ознайомляться ще й з вашою країною, додатково не тільки з Україною. Дякую. Відділ сектору культури і спорту Олександрівської райадміністрації. Я голові обов'язково передам, я думаю, буде цікаво. Я, на жаль, сьогодні не був присутній. Дякую. Обов'язково буде подарунок для президента Асоціації національних меншин Науфаля Хамдані. Дякую. І для департаменту культури, туризму, національності і релігії. Презентація у імені і календарі. Дуже гарно, дякую. Подарунок для обласної бібліотеки. Дякую вам. Я сподівалася, що у нас і презентація буде, але ми її потім зробимо для того, щоб ми могли її презентувати нашим користувачам. І для людини, яка відкрила мені двері в життя культури, завдяки якій я сьогодні і присутній, починаючи з 2016 року. Це керівник Запорізького центру татарської культури Алтинай, Рахима Сільмановна. Це людина, яка привела мені у стіни Центру національних культур, завдяки якій і почалось моє культурне життя. Дякую, Абдулла. Не ожидала. Рахмет, спасибо большое. Мне очень приятно, что сегодня в стенах нашей любимой библиотеки происходит такое знаковое событие. Абдулла, ты достойный сын своего народа. Ты достойный гражданин Украины. Это же надо, сколько силы и смелости в себе иметь, чтобы, проживая от исторической родины своих предков, вот так ярко, тщательно, красиво подавать культуру своего народа нам. Спасибо тебе огромное. Ты достойный мой ученик. Это специально для тебя выращено. Это символ твоего народа. Поставь где-нибудь на видном месте. А вот тут, это тебе для изучения. Я не буду говорить, что тут. Культурное просвещение неотделимо от духовного возрождения. Это уже касается и следующих твоих программ. Благодарю тебя. Абдулла, мы тоже хотим тебя поздравить с этим светлым праздником. Для каждого человека самый главный день в его жизни – это день рождения. Также для любого общества. День рождения – это очень большой праздник, да, для нас. Кроме того, что ты сеешь культуру, истории, традиции вот в нашей Запорожской области показываешь, кто не знает, Абдулла творит много светлых и добрых дел. И одно из дел, благодаря которому вот сегодня еще один повод, почему мы собрались, это конкурс рисунков, да. Но денежки, которые будут потом реализованы от этих рисунков, они пойдут на благотворительность для лечения онкобольного ребенка. Поэтому мы хотим вот от своего общества тоже передать тебе на благое дело такой маленький фонд, чтобы вот это ребенку, а тебе желаем и твоему обществу, чтобы вот все ваши добрые поступки, они возвращались к вам добром, светом, благодатью. С праздником! Спасибо! Дякую! Ты как бы для нас стал такой маленькой звездочкой, открывающей свет нам малознакомый мир тех, той страны, которой, ну, как-то мы не были посвящены особой истории, культуре, и благодаря Абдулле мы все это узнали. Мы тебе дарим такую рождественскую звезду,
чтобы и обществу, и всем, кто сегодня присутствует, чтобы в такие холодные зимние дни ваша жизнь расцветала яркими красками, как эта рождественская жизнь, да. Наполнялась сладостью, добром, благополучием, и была сладкой, как мед. И да, это торт. Сладкой шоколадной жизни. Мой дорогой мальчик, сегодня в этот день мы, наверное, должны быть едиными, идти по твоим следам уже. Сегодня будет и презентация, наверное, кажется, рисунка твоих деток, если не ошибаюсь. Вот Нелиопард. Пришла ко мне, это я гомеопат. А как поздравить? А поздравляем мы просто так, по-татарски. Садака. Садака положи сюда. Вот. Ну, а книжечку я поставлю туда. Ты будешь брать и читать. Успеха. Успеха во всем. Шатлек, байлек и каталама. Здоровья и еще раз здоровья. И успеха. Машалла. Та сама мить, которого чекали усі. Не тільки гості, але і ті діти, які на протязі 2 місяців приймали участь у конкурсі «Світ очима дитини Україна Ємі». І сьогодні буде почесне нагородження. Ми починаємо нагородження з 4-го місця. «Світ очима дитини» нагороджується Соля Вікторія. Нагородження 3-го та 4-го місця. Нагороджується дипломом за 3-е місце Рош Олександра та Филипенко Ганна. Нагороджується Свіцельська Маргарита і Ал-Асар Римма. Римма. Ти Римма?
Українське товариство «Чимальський шлях». Доброго дня всім. Доброго дня всім, шановні друзі. Ми сьогодні зустрілися в цій нашій обителі, де святкуємо і віншуємо кожну культуру, яка наших народів, наших людей, всіх нас, які проживають на території і Запоріжжя, і Запорізької області. Ми найкращий наш подарочок – це ми самі. Ми так, як кажуть, з корабля на бал з одного фестивалю сюди прийшли. Ми не могли не прийти, щоб нашого найкращого друга привітати із таким святим, я не знаю, святою датою, з цим святом. Ну, ми хочемо побажати тобі і подальших творчих успіхів. Ми побачили, скільки ти сьогодні зібрав людей, це дітей. Це чудово, це грандіозно. Що це і благодійність, і це і всі тебе люблять. Ми в тому числі. Ми просто хотіли сьогодні, знаєте, ми зібралися тут одна родина, що Україна – це ми з вами, і ми хочемо подарувати вам пісню. Україна!
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна! На-на-на-на-на-на. Асистент з Німеччини. Так, да, я сам можу немного розказати. Но... Українською мовою. Українською мовою. Добрий день. Мене звуть Патрик, я з Німеччини. Дуже дякую тобі, Абдула. Це прекрасний. Чудовий, прекрасний. Свято. Скільки людини сьогодні прийшло? Це чудово, дякую. По-німецьки. Vielen, vielen Dank, Abdullah, für diesen wundervollen Tag. Und, музика. Хорошо. От сторони Гетінституту, спасибо. І дуже как... Дякую. І гран-при получает Аль-Рахим Лін. Рима, заберет, потому что она заболела. Я понял, хорошо. Подходите. Окей. Ну, а тепер я пропоную нам вчити німецьку, так як Патрик вчить українську, так? Ми повинні хоч трошки вивчити німецьку. Я вивчаю українську мову, але тільки трішки. Зараз. Ну, ви розумієте, тільки місяць людина вчить українську, вже так балакає. Ну, а тут ми нагородуємо грамоти від громадської організації «Союз німців України». Дякую. Та від представництва посольства Єменської Республіки України в місті Запоріжжя. Тим, як почнемо нагородження другого та першого місця, даємо нагородження від гостей. І я хочу надати слово для привітання Департаменту культури, туризму, національної релігії. Доброго вечора. Висловлюю щиро подяку учасникам конкурсу малюнків «Світ очима дитини України Ємени». Так, запрошую караван Софію. Смоляр Софія. Тримай. Прокопенка Карина. Дякуємо вам за ваших талановитих дітей. Запрошуємо прийняти участь на інших виставках. І ми будемо департамент дарувати вам подяки наші. Тому дякуємо. Зараз у нас буде нагородження почесних грамот від виконавчого комітету Запорізької міської ради. Виконавчий комітет Запорізької міської ради нагороджує за активну участь у конкурсі малюнків «Світ очима дитини Україна-Ємен» та з нагоди святкування Дня Ємену України грамотою міського голови Трихоновську Ірину. Асєкіну Марину. Білоусова Алі.
Ахім самі. Передайте, будь ласка. Дякую. Передам. Аласур Ріму. Алясар Ріма, так? Дякую. Нагороджуємо Брауна Ростислава. Дякую. Могильову Марію. Дякую, Степанова Дмитра. Дякувати особисто Анатолію Івановичу за його підтримку і от підтримку передати. Дякую. Так, я передам. Дякую. Також я хочу нагородити людей, без яких не було б відкриття виставки. Вибір переможців – це наша славна, доблесна комісія конкурсу «Світ очима дитини». І я запрошую вчителя мистецтва Хортицької національної академії Корольова Інна Борисівна. Я вас вітаю, дякую за вашу підтримку, за вашу допомогу. Крім того, на базі громадської організації офіційно відкрито допомоги і підтримки посольства Ємену новий відділ, відділ культури та мистецтва. І Інна Борисівна Корольова становиться керівником, і ми вручаємо їй усе посвідчення. Волкова Ольга Васильівна, виконуючий обов'язки директора Київського обласного відділення наукових дітей. Ми вам дали, дякуємо за підтримку, за те, що ви завжди з нами приймаєте в наших західних участь активно. Ми вам дуже сердечно вдячні. Дякую вам за вашу активність. Приходьте ще. Керівник Запорізького центру державної культури «Алтинай» Ахмерова Рахіма Сулеймановна. Я дуже вдячний вам за вашу допомогу, за вашу підтримку, за те, що ви завжди віддаєте мені прямим путем, допомагаєте. Завдяки вам я багато чому навчився. Я дуже вам цим радий, що ви зі мною. Дякую, Абдулла. Дякую за все. Так держати. Слава Богу. Заступник керівника Запорізького польського національного культурного об'єднання Радиш Гергель Олена Олександрівна. Я дуже вам вдячний за вашу допомогу, за вашу участь у конкурсі, відкритті виставки. Для мене це дуже важливо. Підтримка людини, яка от може допомогти, яку може все розчитувати. Альджанаді Софія Олександрівна. Я дуже вам вдячний. Ми з Софією Олександрівною знайомі дуже давно. І я не помилився в людині, яку взяв в комісію на відкриття виставки. Дякую вам, пані Сергіївна. Серікова Світлана Вікторівна. Я вам дуже вдячний за підготовку до відкриття виставки, за підтримку во всіх наших західах, не тільки єменської культури, але і індійської культури. Вам дуже вдячний. Волкова Наталія Дмитрівна. Громадської організації «Центр арабської культури та мистецтва Басьма». Ми вас вітаємо з відкриттям, по-перше. Дякуємо за співпрацю і дякуємо за те, що ви завжди з нами. Ось вітаємо.
подарунок від Аніти, індійський танок. Другого місця по Україні і Ємену запрошується заступник керівника Запорізького польського товариства «Радощ» Олена Олександрівна Гєргіль та
досвідчена людина з великої літери, керівник Запорізького центру тетецької культури Алтинай Рахіма Хмерова. Дорогі ребята, нам випала дійсно честь награждати вторых, ребят, которые заняли вторые места. Слово сказать, это оказались не ребята, а девочки в возрастной категории от 6 до 9 лет. Ими стали Кичелиева Амина. Моя хорошая. Поздравляю. Аплодисменты. Спасибо. И Полина Пидорич. Такая, Полина Пидорич. Нет, еще да? Нет, дед. Еще нет. Нет. Передадим, да. Да. Спасибо. Для нагородження другого місця по Україні 10-13 та Ємінь 14-17 запрошую виконуючий обов'язки директора Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки Оля Василіна Вокова та помічник громадської організації «Союз сімейств України» Аль-Яман Софія Аль-Джанабі. Нагороджуємо друге місце Мелихіна Вероніка. Поздравляю, чудесний. За зайняте друге місце нагороджуємо Ковальова Валерія. Час наступила та мить, нагороджуємо переможців. Перше місце. Для цього я запрошую керівника Центру національних культур Запорізької обласної національної наукової бібліотеки Ольгу Анатоліївну Назаренко. Запрошую за зайняти перше місце Могильову Марію. І також перше місце Степану Дмитро. Ще малюють, багато-багато малюють. Дуже дякую. Для нагородження першого місця Україна 10-13, Ємінь 14-17 років. Завідувач сектору по культурі та спорту районної адміністрації Запорізької міської ради по Олександрівському району Ларисі Олександрівна Середа. Ну що ж, я рада знову вийти до вас і з таким приємним, як кажуть вже, місією нагородити першим місцем. Ну, місце чоловіче, я вам скажу, відкрию трошечки секрет. Запрошую до нагородження Подшивалина Арсенія. Перше місце. Тримай. Молодець, дякуємо. Так тримати, розвиватися. Молодець. І ще раз перше місце Мухін Давид. Запрошуємо. Дякую. Давид, будь здоровий. Спасибі, розвивайся. Я хочу вас ще раз подякувати. Подякувати городського голову Валерія Олександровича за його підтримку. І теж передати до нього. Добре, обов'язково. Дякую.
Я хочу також ще нагородити двох людей, без яких не було б цього свята. Керівника Центру національних культур Запорізької обласної міністеральної бібліотеки Запорізької обласної ради Назаренко Ольгу Анатоліївну. Дякую. Мовченко Наталія Леонідівна. Це наша велика підтримка, наша допомога, які завжди допомагають нашій громадській організації. Я дуже вам вдячний. Я зараз ще в нас є привітальне слово, так, від керівника управління туризму. А, у нас подарунки, да, я так розумію. Мені тут випала честь говорити від імені міського голови, від заступника міського голови. Я хочу сказати вам велике дякую особисто від себе, від нашого туристичного інформаційного центру, вам за запрошення. Залишити таку згадочку про нас, про наш центр. Ну і господиням цього дому низький уклін, керівникам бібліотеки. Ви молодці, у вас тепло і так, і в душі тепло. Дякуємо. І вам за підтримку, і за запрошення. Дякую. Ми вас чекаємо ще до нас. Зараз у нас почнеться аукціон. Аукціон малюнків. Гроші, від яких підуть на лікування онкохворої дитини, якої 7 років рак печені другої стадії. Наталія Юніраз та Пилипенко Ганна. У нас стартова ціна 25 гривень. Щоб у вас було час немножко подумати. Робота, яка вийшла в календарь, в подарочний календарь, що вже, в общем-то, свідчить о хорошому високому рівні. Всі средства, которые мы выручим за наши работы, пойдут на лечение онкобольного ребенка. Поэтому это не просто как какая-то акция, престиж. Это социальный проект в помощь больному ребенку. Поэтому я думаю, что в принципе мы будем стартовать от 25 гривен. Вот. Часть работ, часть выкупленных работ пойдет в 55-ю бригаду на поддержку боевого духа и защиты границ, чтобы в общем-то, мы в нашей Украине жили спокойно и безопасно. Часть работ пойдет на, я бы так сказала, презентацию нашего центра. Мы оформим эти работы, и они будут висеть в культурном центре. Давайте. 25 гривен раз. Кто сколько даст? 30 гривен. 30 гривен. Давайте вдвічі 50. Ух ты! Я с вами играю. Давайте играть еще. Хорошо, смотрите, у нас же есть еще тоже какие-то работы. Я вам честно скажу, работы все настолько хороши, что я вам честно скажу, лучше, ну, чем детская работа. Мне кажется, в мире нет ничего. Пикассо говорил, рисуй как ребенок. Этому надо учиться. Смотрите, 50 гривен раз. 50 гривен 2. Я забираю все, давай. Залишаємо тут для презентації. 50 гривен 3. Да, это достаточно сильная работа, и я думаю, что она займет достойное место на достойных стенах, и, в общем-то, я думаю, что очень многие люди увидят, насколько, в общем-то, прекрасная страна Йемен. Соблюдается национальный колорит, архитектура и, в общем-то, национальные традиции. Как-то так несколько скрыто. Є чарівна скринька, куди кинуть? У нас скриньки тут. Ну, гроші давайте. Це трошки швидше, бо у нас багато дуже робіт. От, несіть скриньку. Де скринька? А вон, символічна. Давай. Скриньку принесіть. Аль-Рахім Лін, могущественная бабочка, Україна. 25 гривен раз. 20. Кто еще дает? У каждого, по-моему, уже зародилась какая-то мысль, какую работу я буду выкупать. Хорошо. Я чувствую движение интеллекта. 20 гривен. 2. 30. 30 гривен раз.
30 гривен 2. Немножко быстрее, потому что у нас еще очень много интересного. 30 гривен 3. Вы являетесь счастливым обладателем. Да. А мы вам больше бумаги дадим. Хорошо, ладно. Так, следующая работа, которая, в общем-то, мы тоже ей очень прониклись, это «Аль-Рахим Лин». Еще одна работа, очень чудесная, где тоже соблюдается, наверное, все-таки какая-то космическая связь Йемена со всем миром. Очень сильная работа. 25 гривен раз. 25 гривен 2. Кто еще дает? 25 гривен 3. Хорошо, не нашлось желающих, но у нас на нее планы активные. Спасибо вам за это. Так, и еще тоже работа «Аль-Рахим Лин», тоже очень хорошая. 25 гривен раз. 25 гривен 2. 25 гривен 3. Хорошо. Она уходит в фонд Йемена. Чем вас и поздравляю. Да, мы с вами ее купили. Да, хорошо. Мы рады. Тоже «Аль-Рахим», «Свит Ачима Детене». Ну, здесь соблюдается уже национальный колорит. Все в нежных тонах. Ягодки, просто виноградная у нас получается лоза. Так? Ну, мирное небо. 25 гривен раз. 25 гривен 2. 25 гривен 3. Мы нас опять поздравляем. Я думаю, что в принципе мы найдем это работа, место этой работе. Так, Рош Александра. Посмотрите, тоже очень хорошая работа. Классический детский рисунок. Мне очень нравится. Такими рисунками, как правило, любят оформлять учебники. Да? Как вот смотришь, такое ощущение, как будто ты смотришь учебник. Открыл книжечку, да? 25 гривен раз. 25 гривен 2, 25 гривен 3. 50 гривен покупаю. Ух ты, хорошо. Хорошо. Поздравляю, вы являетесь счастливым обладателем. Вот тоже очень интересная работа по колориту, по национальному колориту и, наверное, по раскрытию тематики сегодняшнего конкурса. Почему? Потому что здесь именно представлена женщина Йемена, вот, и женщина Украина. Кстати сказать, очень многие женщины, которые приезжают, в общем-то, из восточных стран, им у нас нравится. Вот, то есть дружеские связи. 25 гривен раз, 25 гривен 2, 30 гривен раз, сильно, 30 гривен 2, 30 гривен 3. Хорошо. Так. Да, лучше сразу так. Ну, мне нравится эта работа. Очень самобытно, тонко, вот, без всяких... Проходите к коробочке. Я сдачи не даю. Я мирный человек, и никому сдачи не даю. Вот тоже очень интересная работа по композиции, я вот так сказала, да? Просто такое ощущение, как будто хочется продолжить, и в принципе уже ощущение декора, да? Какого-то, в общем-то, применяемости какой-то. Так, Бейдек Соня, 25 гривен раз, 25 гривен 2, 30 гривен раз, 30 гривен 2, 50. Ух, какие у нас азартные женщины. Гривен раз, 50 гривен 2, 51. Слушайте, это генофонд, наверное, да? 51 гривна раз. 51 гривна 2. 50. Ну, матриархат, конечно, берет свое. И пошел. Хорошо, как смотрите. 55 гривен раз. 55 гривен 2. 55 гривен 3. Моя Украина. Хорошо. Генофонд, что ж вы так? Мы так рассчитывали. На фон сидит тихонечко. Ладно. Так, я вот сюда работу положу, хорошо? Чтобы мы это самое...
Ви вже процедуру знаєте, дорогу знаєте, протоптали. Женщины України дуже сообразительні. Їм тільки достатньо один раз посмотреть, і вони вже знають, куди нести деньги. Це хорошо. Так, і роботу взяли. Тарасенко Екатерина. Ну, вот такая вот интересная работа. Работа, которая вызвала много споров. Вот, она разная по стилю, по цветовому решению. Здесь, видите, карандаш получается и гуашь. Есть какое-то, в общем-то, равновесие. Ну, в принципе, работа достаточно интересная. Это Тарасенко Екатерина. 25 гривен раз. 25 гривен два. 20. 40. Ух. 40 гривен раз. Хороший скачок. 40 гривен два. 40 гривен три. Продано. Продано. Поздравляю. Спасибо. Работа очень интересная и, я бы так сказала, вызывающая какие-то эмоциональные ощущения. Я за нее голосовала. Так, это у нас Степанов Дмитрий. Ну, тоже работа, в общем-то, с использованием каллиграфии, с архитектурным ансамблем, с цветовым решением, с природным пейзажем и, естественно, с правами женщины. Почему? Потому что, в принципе, для колорита, наверное, страны все-таки, когда женщина закрыта от, ну, например, лучей солнца и природных явлений, и, конечно, путь к храму. Это дорога к знаниям. То есть женщина сама выбирает свой путь. И права у них есть. Так, хорошо. 25 гривен раз. 40 гривен. Это кто сказал? Я сказала. Хотите конкурировать со мной? Хорошо. Давайте делать. Хорошо. Ладно, я... 40 гривен раз. 40 гривен... Два. Ой, 200. Генофонд. 200 гривен раз. Я не конкурирую, я мужчинам уступаю. 200 гривен раз. 200 гривен два. 200 гривен три. Я благодарна. Хорошо. Дмитрий, я вас поздравляю. Это первое, в общем-то, наверное, чувствуете себя хорошо. Так, вот тоже очень интересная работа. Чисто такой классический рисунок. Да, ну сразу узнаваемость. Ага, повыше. Да? Ничего, что я, в общем-то, в таком костюме, как не на, там, не на ринге, да? Я чувствую как себя хорошо, спасибо, Ирина. Так, Шевченко Кристина. 25 гривен раз. 25 гривен 2, 25 гривен 3. Она наша. Хорошо, по Украине. Ага, вот тоже очень интересная работа. Могилева Мария. Могилева Мария. 25 гривен раз, 25 гривен 2. Посмотрите, какая она яркая. 50 сказали. О, генофонд, хорошо. 50 гривен раз. Держим. Девочка с тигром. Нет, там. Який тигр, тетя? Шо, де ви бачите тигра? Дивіться. Соняшники, камишики, озерце. Де ви бачите? Соняшники. Де тигр? Іздалека. 50 гривен раз. Ну, ваша идея интересна. 50 гривен 2. 100. 100. Хорошо, 100 гривен 1. 100 гривен 2. 100 гривен 3. И. Работа очень хорошая. Мне очень нравится, смотрите, какой чудесный получается цветовая растяжечка. Очень хорошо. Умничка. Я работаю. Прошу вас. Да. Так, и сейчас еще вот эту одну работу мы тоже еще представим, да? Так, Мухин Давид. Это у нас работа, в общем-то, называется «Два життя». Ни для кого не секрет, ни для кого не секрет, что судьбы сейчас Сирии, Йемена, Украины и ряда, в общем-то, стран
о которых мы даже не знаем. Дети, в которых живут как бы по две стороны экрана. Одна часть детей может жить богато, счастливо в той же стране, а другая часть детей, в общем-то, ну, что называется, выползает из-под бомбежек. Вот работа показана, насколько может быть разная судьба. Человек может быть один, а судьба-то может быть разной, смотря с какой стороны ты оказался. Очень, я бы так сказала, трепетная работа выполнена. 25 гривен раз. 40 гривен. 50 гривен раз. 65 гривен раз. 65 гривен два. Хочу в глаза посмотреть. 100. А, 100. 110. Вспомните фразу «я же мать». Так, 110. Хорошо, хорошо. 110 гривен раз. 110 гривен 2, 110 гривен 3. Спасибо. Україна є нагороджується за активну участь у конкурсі малюнків «Світ учимо дитини України та Ємен» та з нагоди Дня Ємену в Україні у Центрі національних культур Запорізької обласної наукової бібліотеки нагороджується Галушка Дар'я. Ми вас вітаємо за перемогу, за участь в нашому конкурсі. Також я хочу нагородити почесною грамотою людину, яка теж приймала активну участь у конкурсі. Це керівник гуртка «Уроки різноколірного чарівництва Запорізької обласної бібліотеки для дітей, юних дітей» Муленка Ніна Іванівна. Так, а тепер увага, ми хочемо також від Центру національної культури Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки, від нашого усього колектива і Ірини Олексійни, якої зараз нема, ну, з нами, поздоровити з Днем Ємена і презентувати такі представницькі призи, да? І ми сподіваємося на подальше плідне співробітництво. Так? Все. Дуже дякую. Дякую. Я хочу подякувати Центру національної культури. Це другий будинок для кожного нашого культурно-національних товариств міста Запоріжжя. Це наша многонаціональна мати, у якої понад 130 колективів. فابتديني وأعيدي وأعيدي فاذكري في فرحتي كل شهيدي وامنحيه حللا من دور عيدي فابتدي أياتها الدنيا نشيدي فابتدي أياتها الدنيا نشيدي وحدتي وحدتي يا نشيدا رائعا يملا نفسي انت عهد عالق في كل ذمه رايتي رايتي يا نسيجا حكته من كل شمس اخرجي خفيقه في كل قمه امتي امتي امنحيني البأس يا مصدر بأسي واغفريني لك يا أكرام أمة عشت إيماني وحبي أممية ومسيري فوق دربي عربية وسيبقى نبض قلبي يا منية لن ترى الدنيا على أرضي وصية.
Росії. От ти діва, айди, айди, от кури фі фархати кулля шахиди, вам нахіхи хрулян мін довга айди, от ти ди аяту от дуня нашиди, от ти ди аяту от дуня нашиди. وحدتي وحدتي يا نشيدا رائعا ينداء نفسي أنت عهد عالق في كل ذمة رايتي رايتي يا نسيجا حكته من كل شمس أخرجي خفيقة في كل قمة أمتي تمنحين البأس يا مصدر بأسي واغفريني لك يا أكرام أمة عشت إيماني وحبي أممية ومسيري فوق دربي عربية وسيبقى نبض قلبي يا منية لن ترى الدنيا على أرضي وصية. رددي أياتها الدنيا نشيدي ردديني وأعيدي وأعيدي واذكري في فرحتي كل شهيدي وامنحيه حللا من دور عيدي رددي أياتها الدنيا نشيدي رددي أياتها الدنيا نشيدي وحدتي وحدتي يا نشيدا رائعا ينداء نفسي أنت عهد عالي.